Тернопіль і Тернопільська область має потужний потенціал, дуже класну команду. Я спілкувався сьогодні зранку з головами об'єднаних територіальних громад, їх сьогодні найбільша кількість в Тернопільській області. І саме головне, дуже велика перспектива з точки зору взагалі розвитку. 34 замка, велика інфраструктура, визначені галузі, які є пріоритетними, спиртова, агропромислова промисловість. І зараз от те, що я відчуваю, це дуже серйозний позитив.